12 осіб та 4 громадські організації надіслали свої пропозиції щодо вартості проїзду у громадському транспорті Запоріжжя до управління з питань транспортного забезпечення та зв'язку міської ради. Про це повідомила Суспільному голова громадської ради при виконавчому комітеті Запорізької міської ради Катерина Акула. Звернення приймалися з 25 грудня по 25 січня. Найбільше пропозицій були за те, аби не підвищувати вартість проїзду. Якщо пропозиції подаються з обрахунками, вони мають сенс для розгляду і взагалі серйозність, скажімо так, підстав для того, щоб далі розбиратися в цьому питанні. Робоча група відпрацьовувала кожне звернення, громадськість, яка була долучена до робочої групи, дивилася за процесом відкритості, прозорості цього питання, розглядали по суті заяви управління транспорту, безпосередньо давала коментарі, тому що вони є заявниками цього регуляторного акту. Нагадаємо, проєкт щодо підвищення вартості послуг у міському громадському транспорті був оприлюднений 25 грудня на офіційному сайті Запорізької міської ради. 10 гривень для комунального транспорту, ну ми розуміємо, у них також собівартість достатньо висока. 10 гривень для комунального транспорту, але ми розуміємо, у них та собівартість достатньо висока, що він фінансується з міського бюджету різними програмами. 12 гривень – це для роботи на маршрутах у місті, 13 – це ті, які з Хортицького району. 14 гривень – у нас єдиний маршрут, який в експресі працює з Хортицького мікрорайону на Запоріжжя-2 – це 55-й. Наразі проїзд на маршруті номер 73 вартує 8 гривень. Водій Євген сподівається на підвищення. 12, кажуть. Не знаю, правда чи ні, це такі слухи. 12, кажуть, гривень. Не знаю, правда чи ні, це такі чутки йдуть. Начальство щодо цього мовчить. Людей взагалі немає. Газ подорожчав. А що то 8 гривень? Невигідно. Газ зараз дорогий, по 30 гривень, а раніше 15-16 гривень. Щоб люди гроші отримували, щоб їздили. Щоб люди гроші отримували, щоб їздили побільше треба. А то проїдьте зі мною і подивіться, скільки їздить людей. 3 людини. Скільки я на цьому зароблю? Запоріжанка Діана Чанцова проти підняття вартості проїзду у громадському транспорті міста. У мене пенсія 2. У мене пенсія 2 з копійками. Ви що, смієтеся? А пішки ходити корисно. Чесно, без різниці. Ну, хоч 12, хоч 8, ну, гроші є, кататися можна. Заступник начальника управління транспортного забезпечення міськради Олександр Кухарєв зазначає, із врахуванням всіх пропозицій, що надійшли, підготують новий проєкт рішення міськвиконкому. Ми підготуємо пояснювальну записку на міський совет з усіма. Ми підготуємо пояснювальну записку на міську раду із всіма нашими розглянутими на робочій групі питаннями з економічними показниками. Запропонуємо висновок про те, що просимо затвердити на виконавчому комітеті. Підготуємо проект рішення виконкому. Відповідно, офіційно його оприлюднимо на спільний сайт. А вже виконавчий комітет зобов'язаний розглянути на засіданні і ухвалити рішення по подальшому ухваленню рішення, не ухваленню. Дату розгляду питання щодо підвищення вартості проїзду у громадському транспорті Запорізьким міськвиконкомом Олександр Кухарєв поки не називає. За його словами, засідання очікується у лютому-березні. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, новини на Суспільному, Запоріжжя.